Усі картки вже перегорнуті в календарі за 2011 рік. Приніс він кілька важливих для нашої громади подій. Однією з них, переписом населення, цікавився навіть наш кучматий приятель. Він сам за цей час встиг уже добряче підрости. А якими іншими подіями жили у цьому році українці у Польщі? 21 березня, коли вказівки дійшли 10-ї години, до українців нарешті повернувся народний дім у Перемишлі. Після формальностей, урочистостей та перших виступів почалась робота щодо привернення будинкові його давньої краси. Про цей процес говорить Андрій Комар, голова комітету у справах відбудови народного дому. 21 березня ми міцно працювали в плані документальному, щоб документально все закріпити згідно з законом для проведення ремонтних і модернізаційних робіт. І також почали ми перші заходи для отримання грошей, для отримання грантів на побудову, відбудову, перебудову, переоснащення цього народного дому. Не інакше справу бачить Михайло Пульковський, голова товариства «Український народний дім». Мені здається, що це найбільший виклик від часу побудови. Бо так насправді в якби фізичному плані він вимагає тотального генерального ремонту. А ті, що тим займалися, то добре знають, що ремонт часом є складніший за будову. Відновлення народного дому ще попереду. Подібно є з результатами цьогорічного перепису населення. Він покаже кількість українців у Польщі. Промування самоспису через інтернет чи залучення волонтерів – це наші спроби зробити перепис максимально вірогідним. На жаль, головне статистичне управління слабо допомагало у цій роботі. А саме тут можна було проявити свою небайдужість до мультінаціонального характеру держави. Водночас кількість українських декларацій – це не лише статистика, це також розмір реальної державної підтримки. Скільки з нас, це зрозуміло, ще не знаємо. Але знаючи головне статистичне управління, краще озброїтись терпеливістю. Математика вдруге стала важливою для українців у липні, коли організовано в Кошаліні фестиваль української культури. Існувало побоювання про те, що не знайдеться відповідна кількість охочих, щоб захистити престижний характер цього заходу. Люди, однак, не підвели, а сам фестиваль мав багату програму – від музики, танців, театральних виставок, аж по політичні дебати. Захід присвячено 20-літтю незалежності України. Ще літом Петро Тима, голова об'єднання українців у Польщі та організаційного комітету фестивалю, відзначав. Сутність публіки доказала, що фестиваль є важливою подією для всієї української громади. І глядачі, і колективи українські представляли, так би мовити, всю палітру українства у Польщі. Здається мені, що не можна попадати в ейфорію, і мій особистий висновок був такий, що треба піти на одну ступеньку вище і все ж таки аналізувати. Є питання того, як він ситує себе в житті організацій і регіональних громад. Якщо домовляємося, що фестиваль є візитною карткою української громади, є способом на активізацію громади в різних аспектах, то тоді повинен бути в громаді консенсус, що в той час, в цей місяць хоча б, не організується великомасштабних заходів в регіонах. Повинні ми прямувати до того, щоб випрацювати нову формулу, може не відразу окремого фонду, але все ж таки більшої професіоналізації підготовки фестивалю. Українська активність цього року мала також свій політичний вимір. У результаті парламентських виборів Мирон Сич удруге засів в депутатському кріслі. Здобуваючи подібне, як в 2007 році кількість голосів, захистив своє лідерство і вірогідність у громаді. Цього разу були спроби її підірвати та зменшити шанси Сича на переобрання. До наступних виборів українцям в Польщі варто було б навчитися володіти кандидатським врожаєм на півночі країни та відсутністю політичних лідерів в інших регіонах. 2011
рік насправді був для нас багатим на особливі події. Якщо можна було б зараз чогось побажати, то хай в новому році українське життя над Віслою буде так живим, як хоча б звуки оркестру, що цього літа виступав на фестивалі у Кошаліні.